власним коштом мешканці будинку номер 3 на вулиці Галини Петрової висадили міні-парк. Які дерева, чагарники та квіти тут є, та які ідеї ще планують реалізувати – далі у сюжеті. Сергію Георгійовичу 57 років, пенсіонер. Має хобі – займається садоводством та ландшафтним дизайном. 3 роки тому разом з дружиною вирішив прикрасити двір поблизу під'їзду, в якому мешкають. За цей час їм вдалося створити справжній міні-парк. Началось с того, что мы живем на первом этаже, смотреть вот на эту мусорку, которая тут раньше была, ну просто-напросто было как-то стыдно уже. У нас такая красота под домом, но мы решили с ней все это облагоустроить. И давай возьмемся потихоньку. И потихоньку, вот уже несколько лет мы все это идем вперед. И не останавливаемся уже. Липи, берези, горобини, троянди та гортензії. На присадибній ділянці понад 50 різновидів дерев, чагарників та квітів. Раз у 3 місяці влаштовують суботник та усім під'їздом прибирають територію. А щотижня пан Сергій з дружиною самостійно доглядають за рослинами. Ось це дубравник. Значить, ми його посадили весною цього року. Він все літо цвів і практично він цвіте такими цвіточками красивими. Але найголовніше, що від нього відбувається аромат. На ньому дуже багато пчіл. Дуже багато бабочок. Тобто він привлекательний взагалі. Кошти на нові екземпляри рослин збирають з усього під'їзду. Все добровільно. Сусіди радіють, що їх подвір'я так оновилось, тому радо допомагають. Благодаря Сергею Георгиевичу наш двор, конечно, преобразился. Благодаря его инициативе мы все заразились идеей создания вот таких вот уютных, красивых дворов. В отличие от, вот ви знаєте, як раніше було. Крім того, мешканцям будинку допомагає адміністрація Заводського району. Придбав будівельні матеріали для оздоблення ділянки. А зачем ми взагалі живемо? Що ми залишаємо після себе, крім кучи мусора? Це робиться для того, щоб зробити свою життя чуть-чуть краще. Не тільки свою життя, але й окружаючих тебе людей. Мешканці будинку мають ще багато планів щодо облаштування присадибної ділянки. Встановити декоративний колодязь, засіяти газону траву, а головне – створити фільм про те, з чого все починалось. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.